Богдан з невеликим загоном вирушає на Поділля. Гелену він взяв з собою. Її переодягли в чоловічий одяг. У Кам'янці Хмельницького прийняв канцлер Осолінський. Королівська розкіш його палацу одразу кидалась в очі. Богдан розказав про морський похід, про бурю, про галеру, про інші бої та трофеї і про Гелену. Осолінський був задоволений, адже здійснився його план. Туреччина погрожує війною Речі Посполитій. Отже, король знову матиме вплив у Речі Посполитій. А ця Галена мене дуже зацікавила, змінив тему Осолінський. У її батька були величезні маєтності і статки. Я заберу її з собою до Варшави і прийму в свою сім'ю. При цих словах у Богдана ніби щось обірвалося у грудях. Він знову повернувся додому. 4 роки пролетіли над Суботовим, як 4 дні. Одного разу до Богдана прийшов його орендар Шмуль і розповів, що його родичеві пропонують хороший гешефт – взяти в оренду хлопську церкву. Виявилося, що тепер повсюдно пани відбирають у посполитих православні церкви і віддають євреям в оренду, неначе корчму або шинок. Орендарі з православних людей беруть плату за хрещення, за вінчання чи поминання, або й просто за службу Божу. А польському пану платять ренту плату. «Та чи не жаль вам своїх голів?» – запитав Богдан. «Адже ж буде за такі страшні діла розправа, і перших вас переб'ють. Передаю всім своїм». Шмуль побілів. «Усім закажу, то щоб мені не зійти з місця, то щоб я порога не переступив». Та все ж межа була переступлена. Мирним це життя можна було назвати тільки умовно. Нові панські утиски доводили народ до крайнього виснаження. Повстання проти магнатів спалахували у різних місцях, як солома влітку. До Богдана час від часу таємно навідувалися народні ватажки – Кривоніс, Чорнота, Небаба. Вся вкраїна лиховісно затихла, заніміла в тягучому мовчанні, як усе в природі затихає в останню мить перед жахливою бурею. Пішов 1646 рік. Нинішнє життя Богдана було незрозумілим ні його козакам-побратимам, ні його рідні. Він заприятелював із польською шляхтою. Із якоюсь незрозумілою пристрастю віддавався всім розвагам, намагаючись прославитись непереможним пиятиком на бенкетах, ніби прагнув приховати своєю поведінкою якусь нову таємну роль. Ганна Золотаренко помітила, що він уникає із нею розмов, які стосувались його планів і стану речей в Україні. Так минув рік. Гонець із Варшави привіз Богданові 2 листи. Перший пакет великий, солідний, запечатаний восковою печаткою, а другий невеликий, без печатки, туго перев'язаний червоною стрічкою. Читаючи першого листа, Богдан прояснів і мовив Ганні Золотаренко: «Добрі вісті, Ганнусю, посилає нам Господь». Потім розгорнув маленький пакет, глянув на підпис і завмер. Гелена. «Коханий, любий тату», – починався лист. «Ні, дарма я називаю свого названого батька любим і коханим. Він не любить Гелени. Покинув. А я повсякчас думаю про те, що він обіцяв приїхати і забрати свою Гелену». Кілька слів розпливлися у невеличкі круглі плями. Сльози, здогадався Богдан. Раптом ясно уявив перед собою ясні сині очі Гелени. Вже за кілька тижнів, на початку весни, з 4 козаками
Богдан в'їжджав передмістя Варшави. Вулиці були забиті шляхтою, яка з'їжджалася з усіх кутків Речі Посполитої на Сейм. Перепочивши трохи і підкріпившись з дороги, Богдан одягнув вишуканий костюм, прищепив дорогоцінну шаблю, подарунок короля Володислава IV, і перетворився на лицаря-молодця. Хоч Богдану вже перевалило за 40, але ставна статура зберегла ще молоду бадьору силу. Мужнє обличчя грало вабливою свіжістю, а в очах палав вогонь. Богдан сів на свого білаша і вирушив на замчище, де в одній з будов жив канцлер Осолінський. І в його житті, і в житті державному хвилини були серйозні. Вершилася доля його батьківщини. Вони говорили з канцлером про ситуацію в Речі Посполитій, про те, що король Володислав бажає, щоб козаки знову спорудили морську експедицію на Туреччину, а король виділяє гроші на спорядження цієї експедиції. Король також дає грамоту на привілеї, на збільшення реєстрового війська, а ще дарує клейноди та малиновий прапор. Але й твоя панська мость не забута. Король хоче вручити тобі гетьманську булаву. Проте Богдан відмовився від цієї честі, добре розуміючи, що за старим українським та козацьким звичаєм гетьмана обирали на козацькій раді. Тоді вирішили, що краще передати бойове знамено та грамоту полковнику Барабашу, який разом з полковником Ілляшем прибув до Варшави. Тільки-но Богдан вийшов з кабінету в напівтемний коридорчик, як почув поблизу шелест, і щось легке, гнучке й пахуче кинулось йому на груди і обійняло шию ніжними атласними ручками. Богдана ніби пронизало струмом, і він прошепотів лише одне слово – Гелена. Тато, любий, коханий. Палко поцілувала його і зникла, сяйнувши, як метеор у пітьмі. У покоях короля Володислава IV непомітно було ні комфорту, ні краси, а усе пронизувала суворість солдата. На прийом до Володислава чекали посли зі Швеції, Росії, Італії. Польща була велика, сильна і могутня, і її ласки бажали усі. Короля у цей день відвідав посол Італії Т'єполо і підтвердив плани, за якими Італія і Польща повинні були вступити у війну з Османською імперією, а розпочати її мусили українські козаки, напавши на Стамбул. Після Т'єполо король прийняв Барабаша і Хмельницького. Барабашу король вручив пергамент з привілеями і сказав: «Сподіваюся, я знайду в моїх воїнах вірність, відданість та відвагу». А в палаці Осолінського страждала сирітська душа Гелени. Ось уже 4 роки вона жила на утриманні канцлера, та зрозумівши, що ніякої спадщини за Геленою не дістане, Осолінський перестав ревно опікуватися долею молодої шляхтянки. Вона стояла перед люстром і вдивлялася в своє зображення. Пишне золотаве волосся, ніби царське сіяння навколо чола, сині очі дивилися сміливо і впевнено. Шовковий кунтуш облягав її стрункий стан і високі пишні груди. Чи знайдеться в цілому королівстві хоч би один лицар, який би встояв перед цією усмішкою? Нема нікого. Двері тихо рипнули, і в кімнату зайшла молоденька служниця Зося. Вона сповістила Гелені, що гарний козацький пан розпитував про неї. Мрії і бажання Гелени змішалися в її душі. Вони домовилися, що Зося передасть Богданові ключі від потаємної фіртки, яка веде до королівського саду на замчищі. День тягнувся неймовірно довго. Стемніло. На башті королівського замку глухо пробив годинник. Гелена закрила обличчя прозорою фанзою і безшумно проникла через сторожку в королівський сад. Ніч стояла тиха, зоряна і тепла. Тут у королівському саду Богдан і Гелена побачилися.
Гелена розповідала, як вона мучилась ці 4 роки і як мріяла, щоб Богдан забрав її до себе. Вона називала його татом, але притулялась до нього так близько, що Богдан відчував, як кров приливала до його серця, як все щезало з його пам'яті, окрім цього дивного створіння, яке так довірливо линуло до нього. Гелена попросилася поїхати з Хмельницьким у Суботів, і Богдан був щасливий з того. «Тільки як тобі покажеться після вельможно-панських покоїв мій простий козацький дім?» Раєм засяяла щастям Гелена. За кілька днів із Варшави вирушив невеликою кавалькадою писар війська Запорозького Богдан Хмельницький. В його обозі було 2 жінки – Гелена Грабовська та її служниця Зося. Вже зо 2 тижні минуло з того часу, як Богдан приїхав у Суботів, і Гелена поселилась в його сім'ї. Спочатку приїзд польської панни вразив усіх, хоча Богдан і пояснив, що великий канцлер та найясніший круль опікуються долею нещасної сироти і просили Богдана взяти її під своє крило. Проте всім здавалося дивним, що небого польського можновладця доручають під опіку козаку. Хвора дружина Богдана зустріла Гелену привітно. Гелена благоговійно підійшла до стражденниці, опустилася на коліна і поцілувала їй руку. Хвора поклала обидві руки на голову панночки і прошепотіла: «Спасибі, панно, вони тебе полюблять». У нього, повела вона очима на Богдана, золоте серце. Гелена взялася доглядати хвору, варила їй знеболююче зілля і давала пити. Після цього дружині Богдана ставало легше, вона заспокоювалась і засинала. Минали дні. Хвора прив'язалась до Гелени. Діти Богдана, особливо дівчата, прийняли її. Гелена непомітно відтерла Ганну Золотаренко від хворої пані. Проте Ганна не подала й виду, що прикро вражена. Ніч над Суботовим. Ганна непорушно сидить у своїй світлиці. Звідкиля він взяв цю ляхівку? Для чого він привіз її? Він, Богдан, перший лицар України, опора всього краю, і закохався, як нерозсудливий юнак. О, Господи, спаси мене, спаси його і всіх нас. В іншій кімнаті сиділи Гелена і служниця Зося. «Ненавидять вони нас», – жалілася Зося. «І вас, і мене. А за що? За те, що католички?» Так, різна віра – поріг, через який легко не переступиш. Ніч спустилась на Суботів. Місяць залив сріблом хутір, і річку Тясмин, і будинок, і високу статну фігуру, що непорушно стояла під деревом. «Панночко, відійдіть від вікна, хтось на нас дивиться. Чи не наш господар?» – сказала Зося.